Розрада для очей. Навіть попри війну в країні рівняни продовжують працювати. В такий спосіб вони ведуть боротьбу одразу на всіх фронтах. Аби допомагати одне одному та своїй країні, не обов'язково брати до рук зброю. Достатньо робити те, що у вас виходить найкраще. Тож сьогодні у центрі Рівного кипить робота. Працівники трестозеленого господарства прикрашають середмістя різноманітними квітами. В такий спосіб вони прагнуть подарувати рівнянам бодай краплину позитиву. Вони дивляться на квіти, можливо, у них душа трошки радіє. Вони, може, відволікаються від цих своїх проблем, бо зараз дуже багато є таких людей, які то на душі не дуже радісно. І я думаю, вони в нас відпочивають трошки душею. Можливо, квіти під час війни не найголовніше, але саме такі дрібниці формують настрої у суспільстві. І, схоже, цьогоріч старання комунальників не минули даремно. Різнокольорові квітники таки допомагають жителям Рівного відволіктися від негативних думок. Я думаю, квіти – це саме прекрасне, що є зараз у світі. І якась ноточка якогось такого настрою, позитиву, я думаю, потрібна кожному. За словами рівнян, нині усім потрібно робити звичні справи, аби наша країна продовжувала жити. Легше можна посидіти, одихнути, подивитися. Не можна все закинути, просто взяти і все закинути в такий воєнний час. Якщо все закинути, то ми так далі не построїмо. Красу весняного Рівного помітили не лише жителі, а й гості міста. За містом живу. Але так приїдеш туди-сюди, знаєте, не звертаєш уваги. Я от зараз прохожусь, дивлюся і так милуюсь цим усім. Дуже гарне місто. І, мабуть, що висаджують квіти, мабуть, так треба хоч трошки для душі, щоб якась радість була, хоч на квіти подивитися, бо така ситуація зараз в нас в країні. Роботи з висадки квітів триватимуть до червня, адже коли на клумбах відцвітають одні композиції, їх заміняють іншими. Варто зазначити, прикрашений Майдан Незалежності – це лише початкова точка. Далі різнобарвні квіти поступово з'являтимуться й у інших частинах нашого міста. На міській управі Майдан Магдебурзького права також це буде пам'ятник Марії Несвицької, сквер. Дуже багато в нас є таких дільниць, таких частинок квітничків міста, де буде посадка. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.